9 метрів 45 сантиметрів. Найвища дерев'яна гойдалка у самому серці Карпат. Рекорд України зафіксували у День Незалежності у відпочинковому комплексі вдома на околиці села Вільшинки. Це означає, що від сьогодні це досягнення не лише Закарпаття, це досягнення всієї України. Організатор рекорду відпочинковий комплекс вдома «Шале у Карпатах» Євген Молнар приймає сертифікат про рекорд. До слова, побили попередній рекорд Буковелі на 57 сантиметрів. Сьогодні, в час, коли йдуть військові дії, дуже важливо такі досягнення, які саме стверджують життєдайну силу нашої країни. Суцільний бук, углиб на 2 метри, понад 2 десятка кубічних метрів бетону і 400 арматури для надійності і безпеки конструкції. А ще руки місцевих майстрів і 2 місяці роботи. Ідея родилася ще насправді до війни. Хотілося показати пейзажі саме Закарпатських гір. Захотілося просто ексклюзивні такі речі зробити саме в нас в Закарпатті. Ціль – популяризація туристичної ланки, туристичних шляхів, нових шляхів саме в нашому регіоні. Шалена енергетика гір, чудова локація на висоті майже 650 метрів над рівнем моря, природня фотозона. Направду, Закарпаття отримало нову туристичну родзинку. Перші відвідувачі у захваті. На фоні цього краю Голдо, ну це дуже чудово. Неймовірно гарно, просто як таке казкове небо, така гарна атмосфера, дуже круто тут. Захоплює дух, то просто клас. Я вперше бачу таку класну атмосферу і все настільки душевно, дуже круто. А для тутешніх це можливість добробуту, адже село має шанс на розвиток через туризм. В нашому селі не кожен день стають такі події. Село воно таке горне, не дуже примітне. Залучаючись підтримкою таких людей, як сьогодні Євген Молнар, це безперечно, це для нас гордість. З колоритними піснями, танцями, насиченою культурно-розважальною програмою, крафтовою продукцією і традиційними смаколиками. Так тут святкували. Подбали і про благодійність, розмістили скриньки для пожертв у допомогу захисникам.